фракція Народного фронту виступає за категоричне скасування даної абонплати за газ. Це не абонплата за газ, це податок Фірташу та Льовочкіну, колишньому керівнику адміністрації Януковича, з кожної громади і з кожної сім'ї в Україні. Понад 100 гривень будуть платити туди. Я розумію, що ці гроші підуть на оплату адвокатів або на збагачення і проведення антиурядової кампанії в засобах масової інформації.